Всім привіт. От приїхали до дядька Юрка в Солотвину подивитися на коні. Має поніки. Пару кобил вагозок. Ні, не у цих. Хоч. Це та, знаєте, що, як то? Жеребця жеребна? Та Іванова. Знаєте, Іванов. Жеребця жеребна? Ви його виділи. І того хромого, що ви хотіли, що ви приходилися на нього. Ага, дереша того. Йо-йо-йо. Того зробив Вілоша. А коли має... Ні, кучко. А хрома є щось? Хрома, якого вона та й підбилася мало. А це та? Це та. Татова хвилина. Да. То маємо жеребця на машині, ну і тато дасть пару гребічів, мені йти пусто. Пустимо жеребця того. Файного жеребця. То би було ка, ні? Коцоліно. Коник. Коник. То ця шабо? Так. Така, як ті, що були того. Як Василя купниця була. Так, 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 так. А вже бабця. Нестора. О, Катерино. Не стара, ні? Я що кажу? Та як десь. 9 годів. Це раз кубе. Ну шатко файне. Файна кубе. Ми мали таку пару до неї. Не, кукла. Ти курва. Що хочла? Вона за кубило охороняє, за лоша. Не вибух. Вийка Павла би була пара до неї. Та двохрічна. До тої. Так, так, так. Друга кубила. А? Тоже така широка. Та лошиця є, так. Два години. Тато купив, ми маємо лошицю річну. Пару до цих коней. Річну. Більшу в неї таку колена, як цю. Більше така ось така по висоті. Так. Ваговозка теж, такі ноги під зад. Має стати кобила. Ну, добре, покажу. А не запрягає тато кобилу? Треба перекути. Зараз знімлю, знімлю. А поні продає? Ні, бо то мала, мала бізнес має на коні. О, який. Коли, тепер, коли будуть ці всі сезони. Так, водить. 250 гривень і возить. День виходить по 1500 гривень. Кожен день. Заробляє на них. Пожиняє на роботі. А йдять як дві кози. Маємо ми кобилу до цієї до пари. Більша наша. Більша наша та чоколада Львова. Ну, лобатіша, більша, купета грубші має. Я їв ту кубилу на собі. А ви діли, цей кубил так само попід груди побризкано, як лошиці. Так. Лошиці так само побризкано, аж поміж передні ноги. Хоче татом пустимо жеребця чорного тепер. Так, і схоче. Зараз три. Воно би ще палило. Ні. Думаєте? А? Ну, а що? Скільки поклав, що ліву заїзав по сторонки на ноги, та й все, ти вже. Знімлю отого. А поніки спокійні? Спокійні поніки? Храп-храп-храп-храп-храп. Поні. Так не знаю, як ті. Я мене осідаю так іде, як до них. А лобу? Ну. Осідаю. Що, Олеча? А той нос? А які комарі тут? О, ось нема таке. Олеся, не має таку файну, то не... Ні, нема. Точно така, як у неї. А не знати, от якось простого жеребця воно. А воно від якого жеребця? Ні, кукла! Ти що подивись? Ну ні, воно не кине, воно йде так. А вона від... Та вона прийшла звідти, там жеребна. Йо. Може, там я сіню якогось пускала нормально? Цапав. Ну, шатку непогано. Живіт коник.
Тяжеловес. Тяжеловес, ну. Матьокий ти. Ну, не знай, дивлю нього. Матьокий. Да, переломи ти коника. Ніколи, я сам не мотать катаюся. Так. Путані. Тільки як осел витривали. Так. Гриву. А вони б були розпутані, то вже б їх треба шукати. Яку гриву? Що, йдуть оба? Кастровані оба, так? Іди. Не можеш. Корови собі полягали, сплят. Може, зараз прийду жеребці, зніму жеребці. Що дядька Юрка є. Який бик? Корови з жінками. Бик. Там внизу вже тисне тече. А які комарі, тут такі комарі, що то капе. Може бути так, може. Ще й як. Опустив свій омич. Ага. По скільки кілограм у вас? Це молоді ягнятка. А вони не продавав. Тато вроді казав 70 гривень в кілограм. Я не попав. Ти дивись, одна обстріг баранка. Двоє. Так? Тягніть цей баран, бо дуже великий клуб. Все, гнуться. А баран там перед. От. Фірма. Ну. Є фазани. Добре. Тут можна відтягати. Кури декоративні. Так. Тут є санаторія, можна віддихати, хто хоче. Ось десь. Басейн з водою соленою є. Ось там є фірма, номер телефону. Я поклав вже. Так. І голуб. Голуб один сидить на яйцях, бачите? Там малі є. Так. Є малі? Так, тільки цей собака б'ється. Чув. Повечали з чубком, повеч. Ну, є-є, малі. Ще помалі поб'є. Ні, будь. Є-є-є. Ще одразу користуючись моментом, знімлю. Дядька Юрка, поки що жеребці не приїхали з сином. Має дядько Юрку дві карети. Так і оце більше під туристи. На декілька чоловік розраховано. А друга, яка більш виїзна, от якраз пару днів тому запрягали жеребці, поїздили карети. Така от невеличка ферма, дядька Юрка. Дядько Юрко якраз приїхав. Все і файно йде. Так ти йдеш у шопу? Так іде. А у шопу не на хлів? А треба утворити і то-то. Так.
Хоу! На ці дивися, як набігає. Три! Три! Дай Боже, хазяїн! Перевертаєш ліс зі стіном, але... Аварія! Стіна як спринтер за високо. Помали, бо зуби убив на бою. Я 10 метрів сина. Да, він казав мені. Я 10 метрів. То нема, то... Тони? Нема тону сина, є. Є тони, як нема. Але то, що дощ паде, треба скоро розтихати. Фест дали прикурки. Десяток пси. Що урвало його? А то то, що тримає сіно? Вломилося, то тата подало нам все сіно на оденку. Воно ялове, якому що не вламо. Там якісь дзвінки маєш. Ну, які дзвінки, а де усякі такі, видиш, які дзвінки. Десь кантари мають. Ото то на коні має. То що на коні? Як вони всі називають ті на коні? Згарди. Згарди. А. Польщі такі були. Хто така антикваріатка? Сокотолі. Кантари вуйко має, важкі. Бренд, дивися, кольку має Уйко. Рекламу Уйко продає, номер телефону продає. Там покладемо. Продаєш бринзу, так? Кольку треба. Так. Тонами. Накладеш номер телефону я там Уйка Юри. Туристи хочуть віддихати, тут також санаторій є. Басейн, солена вода, так? Солена, прісна. Прісна. Як... Джакузі. Кімнати є, що можна... Що є, номера так. Хочеш? Номера, там покладеш номер телефону Уйко Юри, не дзвонять, звертаються, кого цікавить віддих. Кантари, бачиш, які кантари файні. Кантари теж продаю. Так, кантари продаються, так? Так, 100 там, доларів йде. Та яка різниця, там люди тобі позвонять, і ти скажеш, скільки коштує кантар. О, ті кантари Вуйко Юра продає, ті не продає. Тут і ні. На. А ці може продати, може. Тут і можу продати. Так, о. О, дивися, такі кантари файні. О. Ось така от база відпочинку є. Ось тут є номера, можна відпочити. Кого цікавить, номер залишу в описі. Фірма тут є. Можна приїжджати. От, таке радше. Всім дякую за увагу. Кого цікавить, телефонуйте, заїжджайте. До зустрічі.